Це Ужгородка Тетяна Кнежник. У жінки рак печінки 4-ї стадії. Понад рік бореться з недугою. Пішла на УЗІ, і мені лікар минут 15 підбирала слова, щоб мені це сказати. То каже, що у вас печінка вся в метастазах. Дала всі аналізи, все. Мені сказали, що в мене рак 4-ї стадії. І що треба за кордон їхати, лікуватися. Все, ну я вирішила, що я офіційно працюю і що я краще піду в онкодиспансер, офіційно стану на лікування. Я це зробила і вже рік, кожен 21-й день я проходжу хімію в онкодиспансері. Операцію поки що робити не можна, кажуть лікарі. Наразі хіміотерапія. За рік жінка пройшла їх 14, і це ще далеко не кінець. От скільки мій організм і наскільки от хватить. В онкодиспансері кожні 6 хімій мені міняли препарати. Тобто там все є, там хімію роблять, все добре. Просто мені треба ще препарат Алтузан, який більш лояльно, більш це таргетна терапія, який стримує ці онкоклітини, а його в наявності немає. Купую замінник 35 тисяч, то й дві бутилочки, які мені треба на одну хімію. Грошей реально не вистачає, тому, 35 тисяч кожен 21-й день просто нереально. Якби хто не працював. Авастин не входить до переліку хіміотерапевтичних препаратів для централізованої закупівлі за кошти державного бюджету. А купувати дороговартісні ліки треба щотри тижні. Пані Тетяна звертається до небайдужих по допомогу, адже хоче жити заради дітей та онуків. Я дійсно потребую, і хто мене знає, я 23 роки працюю в Новому районі в пірокарні «Магнолія». Тут у мене багато клієнтів і людей, які знають. Я прожила в цьому районі 23 роки, і я рахую, що дійсно, хто може, хоча б хто чим може. Наскільки я сильна, наскільки я живуча, треба мені допомогти, бо я хочу жити. Мені 51 рік, і я внутрі. Повторюсь, хто мене знає, знають, наскільки я енергічна, наскільки я життєлюбива. І просто хочеться забути про цю хворобу і дожити до цієї ремісії. Родина не справляється з таким фінансовим навантаженням. Проте не опускають рук, адже надія на одужання є. Допомагають знайомі, волонтери та небайдужі люди. Ми живемо я, мама, тато і моя донька. Тато на пенсії. Пенсія мінімальна. Я працюю, але я допомагаю, але важко, бо в мене дитина, я без чоловіка, аліменти він не платить. Мамі важче працювати зараз, вона практично не виходить, якщо чесно можна сказати. Тому без добрих людей ніяк. Бо ми як дізналися діагноз, це якби не інтернет, не Фейсбук, не волонтери, то я думаю, нам би вистачило, може, на 3 хімії. Без допомоги я не знаю, як ми справимося. Сім'я вірить у добрі серця і небайдужість до чужої біди. Благають людей не залишатися осторонь, підтримати фінансово Тетяну Кнежник за реквізитами банки, що бачите на екрані.